Найбільш аварійна ділянка в Тернополі, за даними патрульної поліції, вулиця Степана Будного. Тут за останні 3 роки було 60 аварій. Тепер на цій вулиці є камера, яка фіксуватиме порушення. Один із водіїв, який проїхав повз неї, Мар'ян Романишин, каже, не помітив камеру. На мою думку, взагалі не потрібно. Наскільки я живу в Штатах, і ну, там нема такого, я ніколи такого не бачив. Тут придумали собі якусь... Для мене це бред. Люди так будуть перевищувати, бо люди знають, де камери стоять, і вони будуть просто приїжджати камеру і за нею перевищувати. А створювати аварійну ситуацію і приторможувати перед камерою. На шиномонтажі неподалік камери зупинився водій вантажівки Юрій Серафин. Каже, часто їздить цією вулицею і бачить, що водії перевищують швидкість. Треба, тому що ганяють. Легкові машини підрізають наш вантажних автомобілів, через те стається ДТП. Дуже потрібно, звичайно. Ще побільше їх ставили на дорогах. А це камера на вулиці Злуки. Поруч на парковці зупинилася Альона Дорошенко. Каже, відколи тут є камера, помітила, що водії їдуть повільніше. Тут зробили хорошу дорогу, машини насправді дуже швидко їздять. І, ну, є ще пару місць таких в Тернополі, де теж потрібні камери. Об'їзна, Гаївський міст, там просто, якщо виїжджаєш з заправки, там нереально виїхати. Настільки швидко машини. Загалом у Тернополі 4 камери, розповідає начальник відділу адміністративної практики патрульної поліції області Руслан Хом'як. Приблизно тут. Ось тут 2 камери і на Будного теж один. Штрафи за перевищення швидкості водіям будуть надсилати рекомендованими листами. Також вони будуть відображатися в мобільних додатках, розповів начальник патрульної поліції області Богдан Шевчук. Штрафи приходять, зокрема, на власників транспортних засобів або на юридичних осіб. Ті особи, які десь не бажають отримати або відмовилися, але було їх повідомлено, ставиться галочка, відмітка про те, що вони не отримали даного листа, і направляється ця інформація до органів Національної поліції, які в подальшому вважають, що ця особа отримала, відповідно чекають 20-30 днів і відправляють на виконавче провадження. Які штрафи за перевищення швидкості, розповів Руслан Хом'як. Більш як на 20 кілометрів у нас є штраф 340 гривень, якщо перевищення швидкості більш як на 50 кілометрів, відповідальність передбачена частиною 4 122 Кодексу України про адмінправопорушення, і там штраф є 1700 гривень. Якщо водій захоче сплатити штраф менш ніж за 10 днів, він сплачує половину суми, каже Богдан Шевчук. За його словами, якщо авто на іноземній реєстрації, штраф може отримати на кордоні той, хто ввозив авто. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.